В саду, там соловей гучніє питав, додому я просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, щоб нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть леда що. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світинки з друженками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилася. Якби знала, то схід сонця була потопила. Здалась тобі б ти гадині, тепер москалеві, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ж ти наробила? Одячила? Іди ж шукай до Москви свекрухи, моїх речей не слухала, то її послухай. Найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче над мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну тату поминати буде? Доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою. Та як мертва на діл повалилась, обізвався старий батько. Ну, і чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечко, що я наробила? Прости мені, мій соколе, мій голубе милий. Нехай тебе Бог прощає. І добрі люди, молись Богу, та йди собі. Мені легше буде. Ледве встав, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, нахрест почепила, промовила. Не вернуся, в далекому краю чужоземлі, чужі люди мене заховають. А своєюся крихотка надо мною ляже, та про долю мою горю чужим людям скаже. І розказуй, голубонько, де б мені заховали, щоб грішною на цім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою.
безбаченко. Отаке-то на цім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає, світ важся широкий, та немає де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось? З ними жити, їх любити, пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло злото та й будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затопчу недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти. Браво! Молодцы!